Дорогі українці, я Андрій Князь і хочу щиро всіх вас запросити 13 листопада о 17:00 в клуб «Докер Паб» на благодійний концерт «На цій землі нас не здолати» в рамках благодійного туру «Територія героїв» на підтримку всіх наших героїв, героїв Збройних сил України. Приходьте і не будьте байдужими, бо зараз, як ніколи, ми повинні об'єднуватися, бути пліч-опліч один з одним і йти до спільної нашої мети, до перемоги України. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі в Докер Пабі!